Економісти, члени громадської ради вважають кораблебудування основним рушійним чинником економіки області. Причому зростання ВВП за рахунок суднобудівних підприємств відбуватиметься і в Україні загалом. Одне робоче місце в кораблебудуванні дає від 11 до 14 місць робочих навколо себе. Ми маємо три заводи, які можуть займатися кораблебудуванням. Минулому році, в 2016 році, я приймав участь в технічному аудиті заводу «Океан». Я можу сказати, що цей завод має всі перспективи випускати кораблі. Найбільша розмов на засіданні круглого столу точилась навколо державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод», колишній завод імені 61-го комунара. Зокрема, хто повинен платити за утримання крейсера «Україна»? На сьогодні «Укроборонпром» відмовився перераховувати кошти заводу, мотивуючи це тим, що корабель не перебуває на балансі військового міністерства. Всі спроби повісити утримання крейсера знов на Міністерство оборони, вони марні, шановні. Я розумію бажання окремих посадових осіб і окремих громадських діячів отримати кошти державного бюджету. Із запереченням виступив директор Миколаївського суднобудівного заводу Валерій Калашніков. За його словами, крейсер перебуває за балансом. Замовлений на його будівництво не скасоване. Днями в Кабміні вирішуватиметься питання, хто буде балансоутримувачем корабля. Позволю себе несколько не согласиться с уважаемым Сергеем Николаевичем по поводу. Дозволю собі не погодитись з шановним Сергієм Миколаєвичем з приводу, чий це пароплав. На сьогодні він дійсно поза балансом на 74-му рахунку на нашому заводі. Є рішення суду 16-го року, коли завод подав на Міністерство оборони і говорив про те, претензії, що міністерство вже четвертий рік не фінансує. На сьогодні вирішується питання укладання угод, що дозволять завантажити підприємство. Підписано два контракти на ремонт кораблів ВМС України. В подальшому, як стверджують представники військово-морських сил, можливі ще замовлення, аби фінансування було достатнім. Командування військово-морських сил, звичайно, зацікавлене в всіх цих кораблях. В тому числі ми хотіли би, щоб зараз запрацювали всі заводи на 100% потужності, тому що потреба наша значно більша, ніж те, що ми маємо. Щоб відновити суднобудування в обсягах початку 2000-х років, потрібні не тільки державні кошти. Повернути інвесторів на верфі області, на думку організаторів круглого столу, може відновлення діяльності спеціальної економічної зони «Миколаїв». Вона діяла на території суднобудівних підприємств міста з 2000 до 2005 року. Інвесторам гарантували пільги в розмитненні та оподаткуванні. Якщо на території Миколаєва відновити діяльність спеціальної економічної зони «Миколаїв», то економіка України отримує в цінах минулого року порядка 50 мільярдів доходів, тобто ВВП збільшиться. Учасники круглого столу підготували пропозиції з відновлення спеціальної економічної зони «Миколаїв», а також щодо створення Державної служби судноплавства та суднобудування. Документи будуть направлені до Кабінету міністрів. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.